Слава Україні! Розпочалась 401-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав 11 ракетних та 4 авіаційних удари. Здійснив 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї війни. Застосовує тактику терору проти мирних громадян нашої держави. Вночі із застосуванням ЗРК С-300 противником було здійснено 9 ракетних пусків по цивільній інфраструктурі міста Харків. Для завдання авіаційних ударів задіяв 10 ударних БПЛА типу «Шахет-136». 9 з них знищили наші захисники. Імовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається досить високою. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони України відбили понад 80 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів територіальних військ Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Гірськ Чернігівської області, Нововасилівка, Новагута, Стукалівка, Іскрівщина, Волфине, Катеринівка Сумської області, а також понад 15 населених пунктів на Харківщині. Серед них Козача Лопань, Стрілеча, Олійникове, Нескучне, Вільча, Красне Перше, Тополі. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Стельмахівки, Кузьминого та Берестового. Артилерійських обстрілів зазнали Дворічанське, Западне, Дворічна, Масютівка, Синьківка, Куп'янськ і Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської області, а також Роздолівка, Колодязі, Торське, Сіверськ та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут. Наші захисники відбили 22 атаки. В той же час противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки Донецької області. Здійснив обстріли населених пунктів Міньківка, Оріхово-Василівка, Дружківка та Бахмут Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку населених пунктів Новобахмутівка, Новокалинове, Степове, Авдіївка, Сєверне, Водяне, Красногорівка та Мар'їнка Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Керамік, Новоселівська, Перша, Бердичі, Авдіївка, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка, Курахове, Острівське, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог обстріляв населені пункти Вугледар, Причистівка, Золота Нива, Шахтарське та Велика Новосілка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти завдали вогневого ураження по понад 30 населених пунктах. Серед них Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Чарівне, Білогір'я, Малатокмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Щербаки Запорізької області та Новоолександрівка, Козацьке, Іванівка, Інженерне, Янтарне і Кизомис на Херсонщині. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по району зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 1 пункт управління, 6 районів зосередження живої сили ворога, 2 склади боєприпасів та 2 склади пально-мастильних матеріалів. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 460 російських загарбників. Також ворог втратив 5 танків, 3 бойових броньованих машин, 4 артилерійських систем, 9 БПЛА ОТР, 3 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!